сьогодні закликаю всіх українців жити за гаслом «Все для армії, все для перемоги». І наш спокій, наша врівноваженість, наша відсутність паніки – це є допомога на кожному місці. Хто є військовий, який має військово-облікову спеціальність, такий як я, тобто я артилерист, в мене ВОЗ командир 25-27, це піон гіацинт, я і за своєю військовою спеціальністю йду в свою частину. Все, виклик є, завтра, чик, я вже в своїй частині. Хто не має бойового досвіду, ну то він іде в тероборону максимально швидко, щоб можна було. Все решта, хто на своєму місці? Згадаємо Революцію Гідності, як ми один одному допомагали. Ось сьогодні, хто не в армії, хто не воює, хто не служить, хто на місцях? Будуть приїздити до нас брати і сестри наші зі Сходу, яким треба допомагати. Допомагаємо тут, один одного підтримуємо. От зараз друзі дзвонять, Руслан, подивіться, куди можна жінку з дитиною, бо я пішов воювати. Я там з-під Києва, щоб я був спокійний, переконаний. Там чи ще щось. Ось таке ми зараз буде. Тому зараз ми маємо робити на місці. Якщо ви не пішли на війну, якщо ви залишилися вдома з тих чи інших причин, робіть перемогу вдома. Допомагайте тут. І незалежно, де би українці були, в якій частині планети. Це наше основне завдання. І отут дуже би хотілося швидких, правильних рішень. Сьогодні ніхто не може собі дозволити там політичної критики. Все, забулися, закрили. Я служив в 15-му, ну ви ні слова не почули моєї критики до Верховного Головнокомандувача. І зараз не почуєте, бо я військовослужбовець. Це неправильно зараз. Є Верховний Головнокомандувач, він віддає наказ. Але би дуже хотілося, щоб наш парламент от зараз би. От не забутися за дезертирів. От не забутися, хто втік. Хлопці, дівчата, закон про громадянство, зміна законодавства про колаборантів. Не забудьтеся, щоб воєнний стан, але Верховна Рада працює. Ну, ухваліть ці закони. Закон про зброю. Ну, розводимо руками. Ну, дивився цей перше читання, ну, за основу. Ну, соромно. Не дали людям зброю насправді. І майте початок війни. Ну от несвоєчасність ухвалення рішень складність утворює. Тому сьогодні а спокійно. Не дали, чому? Її нема, не закупили. В чому проблема реально? Та ні, ну це узаконили нагородну зброю для цих. І все. Це був законопроект про надання вогнепальної зброї. А альтернативний закон, який є законопроект, який давала громадськість і зареєстрували народні депутати, зокрема Оксана Савчук, ну, не хотіли. Там, де реально людина може отримати право, відповідно до всіх дозволів, довідок отримати стрілецьку зброю, нарізну зброю. Ну, тобто, не хотіли вони цього. Але бачите, як все перейшло на інші рейки. Друга частинка. Я би говорив сьогодні для наших людей, для тих людей, які залишаються тут на місці. Друзі, робимо все, що ми можемо зробити, і піднімаємо наш дух. В нас сьогодні йде національно-визвольна війна. Для москалів це так, вони собі там думають пропагандистські, що десь вони відсувають НАТО. Для нас це національно-визвольна війна. І ми маємо показати, кожен, хто пішов з війни на війну, от повісьте прапор на тому будинку, там, де людина пішла в армію служити і воювати. Уявляєте, як ми би з нашими прапорами, ми би замайорить вся країна у тих прапорів, з прапорами показати той дух, який зараз є. Не паніку, яку вони зараз розганяють москалі по соцмережах тощо. Покажіть, що ми є, покажіть наш прапор. Оце є основа. Друга частинка. Є велика кількість людей, які з тої чи іншої причини, чи за медичним, чи за віковим станом, ну не можуть піти в армію. Чоловіки, які мають дозвіл на зброю і мають свою зброю. Залучайте їх разом з правоохоронцями на патрулювання. Для того, щоб вони могли на місцях приносити хоч якусь допомогу. На місцях. Бо не секрет, нам зараз буде вкрай до потреби боротьба з, скажімо так, з шпигунами, ворогами, які залазять і до нас. Ну, не секрет. Ну, відкриті кордони були в нас з ворогом. Восьмий рік. Нас не було от до останнього часу закритих кордонів. Скільки їх тут є, ми не знаємо. І зараз велика кількість правоохоронців і всіх підуть воювати. Нам треба хоча б допомогти. Тому залучайте всіх, хто може, і люди підуть захищати свій район, патрулювати в своєму районі, а мародерство, а тощо. Тобто тут треба зараз всім разом. І оце наша національна солідарність українська,
та, яку ми показали під час Революції Гідності, має ефективно спрацювати. Всі докупи, хто на своєму місці, тобто на відстані витягнутої руки, роби для перемоги все, що ти можеш. Можеш іти воювати, іди воюй. Можеш тут допомагати, помагай тут. Ми тоді разом і переможемо. Іншого варіанту нема. Вони надіються на те, що зараз всі забояться, не забояться. Вже кожен там, у нас 200-300 тисяч пройшли війну з 14-го року. Кого нам вже боятися? Всі люди, там чоловіки мають військові-блюкові спеціальності. Хто знає, де, на чому, мені байдуже, з чого стріляти. Чи з міномета, чи з самохитки. Я вже все пройшов. Тому я піду зараз на свою гармату, чи на яку іншу, яку мені дадуть в Збройні Сили. Тому ні паніки немає. Спокійно, врівноважено дослуховуємося до розпоряджень, які сьогодні нам надає наша влада. Тому що вона має більше інформації, вона має більше зараз знань і вмінь. І нам основне сьогодні Україні вистояти. Не вдалося Московії захопити. Нам зараз треба відстояти декілька днів для того, щоб показати, по-перше, нашим західним партнерам, що ми будемо стояти, що ми не будемо йти на поступки Москві. І щоб ті санкції, які вони нарешті щось вони зроблять, щоб вони хоча б трошки почали діяти і вимагати зброю. Нам вкрай до потреби сучасна зброя. От що нам є до потреби. Вони не будуть за нас воювати. Але хоча б зброю, щоб нам дали. Оце є основне, що треба для українців на сьогоднішній день.